проект «Політика є» продовжує ефір на телеканалі «Рада». Панове, вітаю всіх, хто щойно до нас долучився. Будемо говорити про тарифну політику разом із експертом з енергетичних питань Валентином Землянським. Пане Валентине, рада вас вітати. Доброго дня. Давайте будемо говорити про так звану тарифну кризу, яка сформувалася на початку року через підвищення тарифів на енергоносії на 30%. Наразі в нас вже запроваджено державне регулювання. От, Валентин, розкажіть, будь ласка, яким чином це державне регулювання взагалі здійснюватиметься? Ну, давайте виходити з того, що тарифна криза, вона виникла не зненацька, до неї йшли. Передумови вже були, так? Системно, починаючи з 14-15 років, тобто коли почали вводити ринок газу, і ринок електричної енергії, ну, тобто, і отут держава зробила величезну помилку, вона просто відійшла від регулювання цих ринків. Тобто було прийнято управлінське рішення, не зовсім зрозуміло чому, що держава не має втручатися взагалі, ну, тобто мається на увазі, ніяким чином не впливати на ситуацію на енергетичних ринках. Саме тому ми, коли з серпня місяця минулого року запустили ринок газу, ми вийшли на вільне ціноутворення. Вільне ціноутворення що створило? Створило ціни, які ми з вами побачили у своїх платіжках там у листопаді, у грудні місяці, ну і принаймні побачимо ще в січні. Тому що платіжки за січень ще не прийшли. Держава вирішила йти найпростішим шляхом. Тобто я вважаю, що він не дуже ефективний з точки зору взагалі системного підходу до вирішення цих питань. Тому що якщо ви вже заявили, що у вас ринок газу, то потрібно і впливати на ситуацію, тобто коригувати ситуацію саме ринковими важелями, рішеннями щодо ринку. Так. Хочу прояснити декілька моментів. А з ваших слів, так, з 2014-15 це все розпочалося, коли ще тодішня влада почала запускати ринок газу. Так? Робити оновлення. Тому що зараз всіх собак спускають на нинішню владу, на діючого президента Зеленського, на Кабмін, на всіх. А це перше. І ви кажете на те, що держава зробила помилку в тому, що відійшла від цього, тобто від державного регулювання, ніяк не впливала на ситуацію. Однак, за кордоном ринок газу, які діють в тих країнах, там яким чином це відбувається? Ну, давайте розуміти, що ринок газу за кордоном, він працює не один рік і навіть не один десяток років. Тобто там набагато все, ну, по-перше, простіше з точки зору того, що там ринок будується на економічних засадах. Економічні засади ринку маються на увазі доходи громадян. Тобто там є співвідношення між вартістю енергоносіїв і доходами громадян, які за них сплачують. У нас цей баланс було порушено одразу. Ну, тобто, пам'ятаєте, там субсидії там 16-го року, які розпочалися, і там отримувало там понад 50% споживачів. Тобто ви кажете про те, що економічно ми були не готові до того, аби робити вільні ціни на енергоносії. Принаймні, ми були не готові з точки зору того, щоб держава взагалі, ну, тобто, не брала участі у цих процесах, по-перше. По-друге, збільшувати одразу на таку величину, як були збільшені ціни на газ, ціни і тарифи, і потім були збільшені ще на електрику, давайте ж пригадаємо, не збільшуючи доходи громадян. От про що йдеться. Ну, тобто мова йде про те, що у нас тарифи можуть бути якими завгодно. Питання в тому, чи в змозі, чи не в змозі ви сплатити ці тарифи. Якщо вони перевищують платоспроможність ринку, у нас конкуренція, про яку так багато говорять, це конкуренція за бюджетні кошти. Ну, тобто це корупційна конкуренція за субсидії, а не за реального споживача, який має сплачувати власним коштом, а не коштом держави. Перша позиція. Друга, що стосується чинної влади, так, безумовно. Що можна закидати чинній владі, це відсутність дій щодо зміни, ну, тих рішень і тієї системи, яку було впроваджено. Ну, тобто, чи були важелі? Безумовно, були. Чи могла держава вплинути? Безумовно, це могла. Це було необхідно робити раніше, влітку, просто, восени, ну, це було чи рік тому? Це було потрібно робити, коли пан Зеленський прийшов і сказав, я вам всім познижую тариф. От тоді це потрібно було робити. Тобто системно підходити, змінювати систему, змінювати регуляторну політику. Це не, ну, цього не відбулося. Була кон'юнктура європейського ринку, коли падали ціни на європейських хабах. Пан Зеленський вийшов, сказав, бачите, ми все зробили. Ціни впали, платіжки зменшилися,
все, що я обіцяв, я зробив, а на жаль, механізм змінено не було, і от принцип бумерангу відпрацював у цьому опалювальному сезоні, створивши цю тарифну кризу, про яку ми з вами говорили. Валентине, а наскільки вірно чи ні зробив наш президент, коли він втрутився у дане питання? Наскільки це у повноваженнях президента України? Це суто, ну, по-перше, це протирічить, сама постанова уряду протирічить і чинному законодавству, і чинним угодам з Європейським Союзом, з Міжнародним валютним фондом. Ну, тобто, це протиправне рішення. О, Міжнародний валютний фонд – це взагалі окрема історія. Нас його лякають, як, знаєте, тим чортом. Куди не підеш, що не скажеш, все, о, Міжнародний фонд – це… Ну, дивіться, тут же проблема не в лякалці, а в невлякалках, які, про які говорять, а проблема в тому, що ми маємо документ, який підписаний як обов'язки України. Ми зобов'язалися зробити певні речі, і ми самі порушуємо свої зобов'язання. От в чому проблема. Ми це хто? Ми це не влада. Однак, чому виник цей конфлікт, я маю на увазі, між НАК «Нафтогазом» і облгазами? Так там конфлікт був давно, ще коли там ідея зародилася, да, створення ринку газу. «Нафтогаз» хоче грати також на ринку газу і постачати газ населенню. Тобто він хоче конкуренції. Але при цьому у нас конкуренція виходить така, досить одно, ну, в один бік з переважує. Тому що НАК «Нафтогаз України» має ресурс власного видобутку у вигляді компанії «Укргазвидобування». А цього ресурсу, за даними, якщо виходити з даних НАК «Нафтогаз України», населення України у 2020 році спожило, суто населення, спожило 8 мільярдів кубічних метрів. Видобуток «Укрнафти», навіть при там тенденції падіння, яка зберігається, десь приблизно 13,5-14 мільярдів кубічних метрів. Ну, тобто цього газу достатньо для того, щоб забезпечити українських громадян і для того, щоб виходити не як гравець, а як баланс. От це те, про що я кажу, які дії мали бути з боку держави. НАК «Нафтогаз України» повинен мати на меті не отримання прибутку, а балансування ринку. Ну, тобто, от, щоб ці піки цінові, які піднімаються, їх зглажували за рахунок інтервенції газу, які би надавав НАК «Нафтогаз України» на українську біржу. Ми мали би внутрішню, абсолютно ринкову, економічно обґрунтовану ціну, але вона б суттєво відрізнялась от на ці там 30-40% від ціни, яка є на європейських хабах. Оце от я можу під цим підписатись. Валентине, дивіться, деякі ваші колеги в енергетичному секторі кажуть про те, що влада зробила невірним, що по відношенню до НАК «Нафтогазу», що необхідно було вирішувати взагалі спочатку це питання з олігархами. От з такими от людьми. Однак, страждають від цього хто? Люди, звичайні ми, українці. Чи олігархи постраждали ще більше? Ні, олігархи ніколи не постраждають. Ну, давайте розуміти. Ну, порівнянні з людьми, мабуть. Ми з вами не маємо, от я завжди навожу прикладом, що ми з вами не маємо такого штату юристів, які є у громадян, які є у олігархів. Тобто ви спробуйте зачепити олігарха. Судовий позов буде одразу. Я кажу про те, що це дуже легко сказати, що йдіть розберіться з олігархами, починайте з них. Ні, з олігархами мала розбиратися держава. Вона не могла розібратися силовим шляхом, вона мала домовлятися, створювати певний консенсус. Ми давно про це говоримо, це суто політичне питання, консенсус еліт. Для того, щоб можна було вирішувати вже отакі соціально-економічні питання, про які ми зараз з вами говоримо. А якщо у нас продовжується боротьба між фінансово-промисловими групами, коли держава стає, ну, коли стає на бік одної фінансово-промислової групи, потім стає на бік іншої фінансово-промислової групи, зрозуміло, що у кінцевому рахунку постраждає громадянин. Тобто ми з вами сплачуємо, ввели ринок електричної енергії, з'явилася там фінансова дірка, хто її закриває? А давайте населення, пільговий тариф змінимо. З'явилася проблема на газовому ринку, знову ж таки, не платежі. За чий рахунок? Та давайте за рахунок населення. Тобто в мене зараз у даному випадку є претензії до Верховної Ради, яка могла би прийняти закон Кучеренка. Ми про цей закон говорили неодноразово і тут на ефірах, на всіх ефірах, я казав. Він у комітеті продовжує лежати для того, щоб розшити боргову проблему. 70 мільярдів гривень можна було розшити абсолютно спокійно, не закладаючи це в тариф, це повертаючись до конфлікту з облгазами. У нас не було б закладено в тариф в погашення цієї заборгованості. Все було б нормально.
У нас закладено в тариф ціну на газ, яка зростає. Це теж можна було для облгазів, мається на увазі. Тому що коли вам знижують тиск, ну тобто газ іде по газопроводах високого тиску, потім середнього, потім низького вже до нас з вами доходить по газопроводах низького тиску, стравлюється газ у повітря. Да? Ну тобто він потрібен для виробничо-технічних потреб. Ні. Там газ за ринковими цінами продається, а потім кажуть, ой, дивіться, які тарифи облгазів, а звідки ж вони взялися, а давайте їх перевіримо. А на що їх перевіряти? Я от не розумію, чесно кажучи, зараз оцю буча така піднялась, а давайте перевіримо облгази. А що їх перевіряти? Тарифи облгазам встановлює НКРКП, регулятор. Йдіть до регулятора, там всі розрахунки, кожен облгаз подає до НКРКП свої розрахунки. До речі, Валентина, а тепер яка його незалежність цього НКРКП у зв'язку з державним регулюванням? Таке питання не в незалежності в даному випадку. Ми ж говоримо зараз про що каже уряд і Офіс Президента. Вони кажуть про те, що нам необхідно підтвердити там, чи спростувати економічну обґрунтованість тарифів. От там є розрахунки, економічне обґрунтування. Приходьте туди, рахуйте. Те, що це протирічить розподілу влади, так безперечно протирічить. Ну ми ж зараз з вами, у нас криза, у нас все в ім'я революції. От як в 2014 році, там будь-який закон, який приймався, який протирічив Конституції, так це ж в ім'я революції. От зараз це в ім'я боротьби з кризою. Будемо контролювати регулятора, будемо обмежувати ціни. Це все в ім'я подолання кризи, яку ми саме і створили, по суті, ну мається на увазі, створила влада. От в чому проблема. Тому я ще раз наголошую, що потрібно вирішувати це законним шляхом. Ну, тобто регуляторним шляхом, а не прийняттям от таких от, ну там я не знаю, революційних рішень, шашкою махнули, а все от зараз у нас як запрацює, не запрацює. І єдиним тому, прийнятним що... шляхом, на вашу думку, є той законопроект пана Кучеренка, так, з фракції «Батьківщина». Ну, один, дивіться, це один з, ну там багато елементів, от чесно вам скажу, мені як фахівцю досить складно простими реченнями розповісти, що відбувається, чому виникла криза, тому що там досить багато елементів, які вплинули на виникнення цієї кризи. Один з елементів – розшивання боргів на ринку. Один з елементів там на ринку електричної енергії – розшивання боргів. Це питання тарифів для зеленої генерації. Це балансування генерації, ну, якщо ми говоримо про електрику. Повертаючись до газового ринку, це продаж українського газу на внутрішньому ринку. Це створення регулятора, і, до речі, і для газового, і для електроенергетичного ринку, регулятора за цінами. У кожна європейська країна має регуляторний орган, який контролює ціноутворення і тарифоутворення. Чому я кажу, що чому проблема виникла не зараз? Тобто не було створено відповідних державних механізмів для захисту споживача. Тобто фінансові олігархи наші захищені, там все нормально. А от споживачем, як завжди, проблема, і він вимушений дійсно за все це сплачувати. Ну все, відлягло від серця, що олігархи у нас захищені. А тепер давайте поговоримо про нас, звичайних людей. От людина запустився у нас ринок газу у серпні, так? Людина собі так змінила постачальника, все обрала. Що вона наразі відчуває, Валентина? Ну, наразі вона відчуває. Ні, не наразі, от зараз їй прийде платіжка. Ну, за найнижче, там було декілька трейдерів, включно з НАК «Нафтогаз України», які постачали газ дешевше, ніж інші регіональні трейдери з Бути, тому що вони змушені були купувати за європейськими цінами, ну, тобто контрактуватися. Ніхто не встиг підготуватися до цих річних контрактів, про які нам говорять. Ну, тобто там був досить короткий термін, якщо я не помиляюся, 2 тижні. Коли пропонували за більш низькою ціною чи там за фіксованою ціною на рік закупити обсяг газу і потім. Ну, ще раз, це питання часу. Це питання часу і гарантії від держави. Бачите, у нас же ж держава не може прогарантувати виконання навіть перед міжнародними партнерами виконання своїх зобов'язань, що вже говорити про внутрішнє. Я розумію, тут у нас іде боротьба. О, давайте ми боремося там з Ахметовим, з Коломойським, Фірташем, це прекрасно. А давайте уявимо собі, що там частина облгазів належить там французькій компанії газовій Engie. Або там компанії E.ON німецькій. Ну, тобто, якщо це західні інвестори, от вони опинилися в такій ситуації, як вони опинилися зараз. Що це було і з ким би ми боролися тоді? Тому ще раз вам кажу, що питання в тому, що держава не підготувалася, і людина, яка зараз, ну, у неї виходу іншого немає. Ну, тобто, що відбувається, ну, фактично люди не доплачують.
І це відбувалося кожен рік. Це не тільки зараз. Тобто, це через несплатоспроможність, тому що низькі доходи, високі тарифи. Так, і людина сплачувала там, ну, умовно кажучи, прийшов рахунок на 1000 гривень, вона сплачує 200-300 гривень, щоб борг був там не фактичний, да, він зменшувався. І потім вже в міжопалювальний сезон, тобто починаючи там з квітня місяця, вона потрішки там гасила цю заборгованість до початку наступного опалювального сезону. До речі, такі інструменти є і в Європейському Союзі. Тобто ви можете відтермінувати платіж абсолютно офіційно, але для цього знову ж таки має бути побудована система до самого верху, щоб податкові органи не нараховували штрафні санкції тим самим облгазам або трейдерам, які постачають газ. От в чому питання. Тобто є інструментарій, є питання застосування. Знаєте, Валентина, ви кажете про те, що боротися з Фірташем, Коломойським, Ахметовим. Однак давайте говорити чесно і реально. Це боротьба з вітряними мельницями, тому що боротися з ними фактично нереально з боку держави. Ну, ще раз дивіться, у нас цю боротьбу вже оголосили в 2014 році, деолігархізація, вона називалася, якщо мені пам'ять не зраджує. Держава має створювати правила, ну, тобто регулювання, і контролювати їх виконання. Незалежно від того, монополія – це фінансово-промислова група. Тобто держава має виступати у якості арбітра на користь своїх громадян. А у нас держава, на жаль, виступає в якості партнера, я вже говорив про це, однієї чи тієї чи іншої фінансово-промислової групи. Валентине, знову ж таки, партнерство теж не самий поганий шлях. Однак воно має бути взаємовигідним. Зрозуміло, партнерство не поганий шлях, бо питання в тому, що якщо це партнерство заради покращення, ну, реального покращення життя українських громадян, це одне діло. А коли це партнерство, яке призводить до зубожіння українських громадян, це зовсім інше партнерство. А ми бачимо, що протягом 6 років саме так і відбувалося. Ну, не зростають у нас статки. Ну, і добробут також. Тому, до речі, ця тарифна тяганина, вона ж за собою потягне ще й соціальну сферу, тому що субсидії, вони фактично все не покриють, навіть там якусь частину. Тобто ми матимемо ще прогалину в соціальному секторі. Ну, безумовно, тому що субсидій, по-перше, не вистачить в самому бюджеті. Він і так у нас з великою фінансовою дірою, яку мають покривати за рахунок запозичень. По-друге, сама сума субсидій не збільшиться. Ну, тобто, якщо ви там середню вираховували 1700 гривень, вона ж вираховувалась не виходячи з цін і тарифів, які будуть, а мала би вираховуватись. Тоді можна було сказати, що держава має змогу захистити українських там, хто не платоспроможний, захистити українських споживачів від там такого різкого збільшення цін і тарифів. Но знову ж таки і цього не було зроблено. Ну, тобто, я прогнозую, що от вийде статистика, ну, ще за грудень немає, листопад 66 мільярдів, у нас на 10 мільярдів зросли борги. Я нагадаю, що в січні, минулому січні минулого року, це була пікова сума 66 мільярдів, потім вона почала знижуватись. Ми набрали цих боргів 66 мільярдів вже в листопаді. Я думаю, що в січні місяці ми матимемо десь в середньому 80 мільярдів гривень заборгованості. І я не очікую, що вона буде швидко знижуватись, виходячи знову ж таки з рівня доходів громадян. На жаль, ну, давайте, щоб було взагалі зрозуміло, база виникнення цієї проблеми в енергетиці, у всій енергетиці, вона має економічний характер. Зменшення, колапсування української економіки, зменшення обсягів споживання, подорожчання використання ресурсів, прокачування ресурсів, транспортування ресурсів, от все це призвело, воно ж також було інерційне, воно не відразу відбулося, а поступово, промислове виробництво зменшувалось поступово. От саме це призвело до таких наслідків. Тому не Зеленський, не Шмигаль винні в тому, да, от зараз там представники Європейської солідарності там показують. Ні-ні-ні, хлопці, провина лежить і на вас також. Це ви створили цю механіку, це ви прийняли ці закони, які сьогодні є чинними і на базі яких і виникла ця криза. Тому або наші політики почнуть об'єднуватись для вирішення кризи,
Або вони, як це ми звикли вже до цього, да, будуть використовувати як привид критики опонентів, і користі від цього для нас з вами, ну, точно не буде. Це ви знаєте, Валентина, ви сказали з циклу очікування та реальність, про до того, що політики почнуть об'єднуватися. Все-таки. Ну, на жаль, я залишаюсь, я розумію, що я залишаюся віримо та сподіваємось, беззаперечно. Оптимістами залишаємося. Я розумію, що може бути ще гірше, але ж хотіла б сподіватися на краще. Дякую вам, Валентина, за розмову. Дякую. До нових зустрічей. Валентин Землянський, експерт з енергетичних питань, був з нами в ефірі. Говорили про те, яким чином взагалі чи можна її владнати, цю тарифну кризу, яка склалася з початку року. Друзі, вам дякую за увагу. Бережіть себе, залишайтеся з нами і до нових зустрічей.